затискаєте ніс, привідкриваєте ротову порожнину і повним об'ємом ваших легенів ви робите вдих. Самому рятувати людину не доводилося, але за необхідності зміг би, каже відпочивальник міського пляжу Михайло. Я бачив, як рятували не утопленника, але так більше години робили штучне дихання і не врятували цю людину. Це дуже хорошо, якщо люди вміють і знають, і в таких трудних ситуаціях зможуть врятувати людину. Відпочивальник Анатолій каже, сам надав першу домедичну допомогу, коли служив в армії. А 6 років тому був свідком порятунку підлітка на цьому ж пляжі. Компанія дітвори десь такі 10-12 років. Коло буйка там бовтались. І одна дівчинка, її там витягнули. І якийсь молодий хлопець такий десь років. До 20 робив їй штучне дихання, вона своїми ногами йшла. За словами рятувальника Олександра Ломаковича, міський пляж міста Хмельницького щодня відвідують до 1000 відпочивальників. Найрозповсюдженішим порушенням на воді називає неповнолітніх, які купаються без супроводу дорослих. За день робить дітям до 100 попереджень, аби ті не лізли у воду самі. Плавець, поверніться в зону купання. Запливання за буйки небезпечне для вашого життя. Загалом приходиться слідкувати за дітьми, так як вони приходять без батьків і нагляд за ними потрібен. Буквально кожних 5 хвилин робиш попереження. Як правильно надати домедичну допомогу потопельнику, у якого зупинилося серце, відпочивальникам на Хмельницькому міському пляжі продемонстрували патрульні поліцейські разом з представниками Червоного Хреста. Першими діями на суходолі має бути перевірка дихання у людини, яка наковталася води і втратила свідомість, каже волонтер Червоного Хреста України Віталій Савін. Маєте зробити 5 рятівних вдихів для того, щоб зняти спазм дихальних шляхів. І робити 30 натискань. Робити до того, допоки вам вистачає сил, допоки вас хтось не замінив, або допоки людина не почала дихати. Ми повинні розраховувати свої сили. Якщо ми бачимо, що ми добре плаваємо, ми в собі абсолютно впевнені, і тоді ми кричимо людині, щоб викликала там 101, і самі рятуємо потопельника. За словами начальника сектору зв'язків з громадськістю ДСНС області Олександра Гулька, цього року на водоймах області загинуло 23 людини. Минулого року таких загиблих було 35. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.